Ми, Українська Федерація карате, святкуємо. Дуже вдалий виступ нашої збірної на 25-му ювілейному чемпіонаті світу в Дубаї, де вперше за період участі українських каратистів у чемпіонатах світу, власне, для нашої федерації це 5-й чемпіонат був, він проводиться раз на 2 роки, нагадую, у парних роках, але цього року було відтерміновано через пандемію, він мав відбутися минулого року. І вперше ми взяли 3 медалі, срібло та 2 бронзи, посіли 11-те місце в загальному заліку. І, власне, ми радіємо з цього приводу і запрошуємо вас розділити з нами нашу радість. Сьогодні з нами срібна призерка чемпіонату світу Аніта Серьогіна, головний тренер національної збірної України Микола Сираковський, президент Української федерації карате Іван Дучак і 2 бронзові призерки чемпіонату світу Катерина Крива і Галина Мельник. Отже, першим надаю слово Івану Дмитровичу. Будь ласка. Доброго дня. Ну, тут точно я не в центрі уваги, тут в центрі уваги наші спортсмени і їхні успіхи. Тому я коротко зроблю вступ тільки про те, що цей чемпіонат світу для нас був успішний не тільки спортивними результатами. На цьому чемпіонаті світу у нас були ще й такі супровідні успіхи. Це те, що українські судді досягли, 2 українські судді досягли найвищого рівня їхнього рангу серед суддівстві в світовій федерації. Це Михайло Соколов і Ольга Нікуліна. Вони зараз уже судді найвищої категорії і в майбутньому будуть представляти Україну на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи на найвищому рівні і таким чином також представлятимуть Україну на світовій арені. Окрім цього, у нас, на жаль, відсутній зараз тут Станіслав Горуна. Голосуванням атлетів, які брали участь в чемпіонаті світу, був обраним членом комісії атлетів Всесвітньої федерації карате. І таким чином також уже в керівних органах Всесвітньої федерації карате представлятиме Україну. Радіємо цьому, оскільки до Сергія Левчука, який представляє нас в виконавчому комітеті Європейської федерації, долучилася ще одна людина. Ми завжди раді тому, що українці, і їх багато, поступово входять в керівні органи світових європейських федерацій, тому що це все рівно допомагає Україні відстоювати своє ім'я, відстоює спортсменам, в тому числі допомагає потім впевненіше відчувати себе на татамі. Крім цього, можна сказати, що я не знаю, чи це успіх, чи не успіх, оскільки результату ще немає. Українська федерація карате провела перемовини з керівництвом Всесвітньої федерації, Європейської федерації, і ми звернулися до них з проханням дозволити провести в Україні міжнародні змагання. Ми дуже сподіваємося, що такі змагання серед юнаків, юніорів, дітей відбудуться в 2023 році, і що в 2026 Україні надуть право провести чемпіонат Європи. Ось я так короткий вступ. Українська федерація продовжує працювати, спортсмени боротися на татамі, і ми посилюємо свою позицію у світі. Наразі дякую, тому наступне слово я з свого боку передам відразу новоспеченому, відносно новоспеченому, вже так, вже скоро будемо забирати цю приставку, тренеру, який вперше очолював команду на чемпіонаті світу, це його перша спроба, Микола Сираковський, головний тренер національної збірної України з карате. Доброго дня. Що я можу сказати? Дійсно, в нас дуже вдалий виступ. Ми, я думаю, перевершили сподівання багатьох цим результатом. Як головний тренер можу сказати, що наша команда і спортсменів, і тренерів виклалися на максимум для того, щоб цей результат отримати.
Для цього ми дійсно багато працювали. У нас були досить довгі підготовчі збори у Єгипті перед Дубаєм для найкращої адаптації до кліматичних умов майбутнього чемпіонату світу. Дуже приємно, що все це виправдувалося. Дуже приємно, що ми змогли показати результат на найвищому рівні, який до цього Україна ще не показувала. Але я впевнений, що це не кінець, умовно кажучи. Ми маємо потенціал на кращий результат. Я вважаю, що деякі наші спортсмени, які мали заходити в медалі і які дійсно мають рівень, щоб заходити в ці медалі, які показували цей рівень навіть на останній Олімпіаді, вони, на жаль, не змогли тут з певних причин показати результат медальний. Але це говорить про те, що потенціал нашої команди, він дозволяє сподіватися в майбутньому ще на більше, і ми будемо намагатися це реалізувати. Дякуємо. Я нагадаю, що власний дебют Миколи Сириковського на посаді головного тренера національної збірної відбувся на етапі прем'єр-ліги в Каїрі, де також українці приголомшили, взяли 8 медалей, такого не було ніколи. Так що це дуже добре. Маємо безсумнівний фарт, очікуємо на чемпіонат Європи тепер. Хай так воно триває і триває. Зараз з задоволенням передаю слово срібній призерці чемпіонату світу. Перше в історії, це наше перше жіноче срібло. Чоловіче срібло приніс нам Валерій Чобітар в Мадриді 18-го року. Але принагідно нагадаю, що саме Аніта Серьогіна, ну це взагалі легендарна історична постать українського карате, яка ще 12-го року принесла Україні першу дорослу медаль великого турніру. Це був чемпіонат Європи в Тенеріфе, також то було срібло, за яким потім було безліч медалей різного гатунку. Отже, Аніта, прошу, поділись враженнями, а потім будуть запитання. Добрий день. Я хочу розказати таку одну історію, коли мені було 24, і ми тоді поїхали на чемпіонат міра в Германію. И я проиграла тогда в четвертом бою немке, у нас был счет 0-0, я проиграла по хантей 3-2. Ну, где-то я понимала, что это была Германия, и, может быть, судьи немного были на ее стороне, и отдали ей преимущество. Но тогда мне казалось, что это вершина моей карьеры, это пик моей формы, что я больше, наверное, лучший результат, чем я показала на том чемпионате мира, я уже не покажу. И, уже такое опускались немножечко руки, но, как видите, самое главное, наверное, в жизни – это верить и просто идти к своей мечте и никогда не сдаваться. Как бы это банально не звучало, но это действительно так, и это работает. И эта медаль – это на самом деле не только моя работа, это наша общая победа, потому что, приехав на этот чемпионат мира, вот мы сидели с ребятами, смотрели его, и я говорю, ребята, давай посмотрите, на самом деле не чувствуется эта атмосфера прям такого чемпионата мира, что там вау, японцы, вау, там какие-то еще другие страны, другие спортсмены, которых мы никогда не видели. Нет, мы приехали на обычные соревнования, мы уже не чувствовали это давление такого чемпионата мира, и это все на самом деле благодаря нашей федерации, благодаря ее работе, потому что за последние 3 года мы посетили, рекордное количество турниров, рекордное количество премьер-лиг, где мы уже 3 года спустя мы приехали на чемпионат мира, и у нас уже такой большой опыт за плечами, что мы просто выходили и делали свое дело без всякого давления этого такого большого турнира. Поэтому это наша общая победа, и я думаю, хочется, чтобы, конечно, дальше такое же развитие и продолжалось. Мы также ездили на сборы, мы посещали такое же большое количество соревнований, и не только наше поколение, но и чтобы молодое поколение тоже имело возможность так же саморазвиваться, как развивались мы. Поэтому я с огромной благодарностью
обращаюсь и к федерации, и к министерству, и ко всему тренерскому составу, потому что это наша общая победа, не только моя, потому что я знаю, как вы все верили в то, что ну, я смогу сделать еще не одну медаль, и это действительно так, и благодаря вашей вере я тоже в это верю, и мне хочется знать что и думать, что это еще не последняя медаль в моей спортивной карьере. Спасибо. Дай-то Бог. Отже, Аніта згадала про майбутнє, молоде покоління українського карате. Я спіймав себе на двох нотатках. По-перше, нас тут ну, геополітично, нас схід і захід разом. Зараз я передаватиму слово на той бік президії, де у нас сидять дві дівчинки чудові зі Львова. Отже, маємо Львів-Львів, Коломия, Київ і Лічів-Запоріжжя. Я маю джерела нову. А щодо молодого покоління, дуже влучно, символічно, Аніта сказала, ну я не хочу ображати Аніту словом ветеран або ветеранка, да? Бо вона красуня. В спортивному сенсі, ну, Катя така теж доросла дівчинка, дуже радіємо за цю нагороду, це щось. Галя, ну, умовно таке, може, середнє покоління, але у нас є і завтрашній день українського карате, чемпіонка Європи і серед кадетів, і серед дорослих у стінці. Скромно сидить Діана Шостак. І це наше оптимістичне завтра, без сумнівів. Отже, наші бронзові призерки, і також принагідно згадаю, якщо вже сказав слово «Львів», то давайте згадаємо попереднього попередника Миколи Серяковського, колишнього головного тренера національної збірної України Антона Нікуліна, який заклав підвалини наших сьогоднішніх успіхів. І подякуємо йому за це. І наразі, Катерино, будь ласка, розповідай. Доброго дня всім. Перш за все, хочу подякувати всіх, хто прийшов, хто дивиться нас, хто цікавиться, вболіває за наш чудовий вид спорту. Хочу сказати, що за цією медаллю стоїть, ну, в принципі, як вже всі казали, величезна робота цілої команди, цілої федерації, Української федерації карате. Подякувати хочу нашим головним тренерам, які працювали з нами на зборах по підготовці до чемпіонату. Подякувати нашому чудовому лікарю Тетяні Куртян, тренерам Миколі Сироковському, Олександру Тонкошкору, Максиму Петровичу Немиржицькому. Також для мене було дуже важливо, в нас в команді зараз дуже чудова атмосфера, і подякувати своїм друзям по команді за це таке взаєморозуміння, взаємоповагу, взаємопідтримку. Це додає енергії і сил для таких досягнень. От. І, звичайно, хочу подякувати своєму особистому тренеру Ігору Рестовичу Богдану, який завжди вірить в мене, шукає можливості бути поряд зі мною на змаганнях, підтримувати, виводити, супроводити. Велика йому дяка. Коротко про змагання. Я провела 5 поєдинків, один з яких програла. Дуже тішусь з того, що вдалося мені перемогти австрійку Бетіну Планк. Вона є бронзовою призеркою Олімпійських ігор Токіо. І також за бронзу я перемогла учасницю Олімпійських ігор. Тому ну, для мене це дуже важливий результат, і я думаю, все ще попереду. Дякую всім, дякую, що підтримували, вболівали. Будемо старатись надалі вас тішити, і все буде добре. Дякую. Дякуємо, Катя. Перш ніж надати слово Галині Мельник, хочу також згадати, ну, Катя подякувала персональному тренерові Ігорю Богдану. Я не пам'ятаю, Аніта, ти
Згадала свого персонального тренера, що була така заклопотана. Усі знають, Олександр Тонкошкур, вони не від'єднані ці імена, власне, як Ігор Богдан, Катерина Крива і Антон Нікулін, Галина Мельник. Алочка, наша fashion model, please. Усім доброго дня. Також хочу подякувати федерації, тренерському штабу, Тані Куртян, яка як лікар зробила всю свою роботу на максимум. Насправді також хочу подякувати своєму особистому тренеру Нікуліну Антону, який хоч і його не було на змаганнях, але він був зі мною присутній завжди, ми з ним тримали зв'язок і якби всі поєдинки, які в нас були, тобто це було все узгоджено. І я мала таку підтримку, за яку я не переживала, і входила на кожен поєдинок впевненістю. І скажу так, що це мій другий чемпіонат світу. Перший був в Мадриді в 18-му році. Я тоді так само билася за бронзу, програла по хантею, що насправді дуже воно мене так емоційно підсадило, тому що я була дуже розстроєна, і коли оце виходила на бронзовий матч в Дубаї, я була зосереджена на тому, що я більше не хочу пережити тих емоцій, відчувати те, що я відчувала минулого чемпіонату світу. І тому я виклалась на максимум, я була зосереджена, настроєна, я вірила в перемогу і що дало такий результат. Тому я дуже задоволена. І, як сказала Аніта, до речі, вона правильно сказала, коли ти приїхав на змагання, я сиділа, дивилася з трибун і розуміла, що це, звичайно, прем'єр-ліга або серія А, на які турніри ми їздимо. Тобто це не відчувалося якоїсь такої давки зверху, що це є чемпіонат світу, що треба боротися. Це був звичайний турнір, ті самі спортсмени, нікого нового, з якими ти зустрічаєшся кожних змагань. І от ти вже виходив і знав, як кожен спортсмен працює. Для тебе нічого нового не було. Ти просто робив свою роботу, викладався на максимум. Все, дякую. Дякуємо, Галя. Дуже чудово, влучно. Перш ніж ми перейдемо до ваших запитань, коли, Іван Дмитрович, ви щось там підсумуєте? Але перш ніж Іван Дмитрович підсумує... Ні, після, я після. Я запитаю. Прошу. Так, я насправді хочу трішки резюмувати і навіть дати певний інсайт, який обговорюється всередині там тренерського, я думаю, серед спортсменів також, колективу. По-перше, з результатами цього чемпіонату у нас присутні три спортсменки. Всі три спортсменки отримали з результатами чемпіонату, отримають з результатами чемпіонату ліцензії на всесвітні ігри. І це саме головний старт 2022 року. Тобто всі три матимуть шанс показати і відстояти не тільки колір цієї медалі, яку вони привезли, але все ж таки здобути вже і золото наступних всесвітніх ігор. Крім цього, відповідно, Анжеліка Терлюга, як срібна призерка Олімпіади, також уже за рейтингом, який на цей момент, за її теперішнім рейтингом, є аналітичні викладки про те, що вона за рейтингом на 1 березня 2022 року також уже фактичний володар ліцензії на всесвітні ігри. Отже, ми маємо точно 4 ліцензії, і ці 4 спортсменки будуть відстоювати Україну у Сполучених Штатах Америки, і надіємось на те, що вони там доб'ються золота. Хай буде так. Колеги, перш ніж надати вам слово для запитань, я дозволю собі, як вже стара сива людина, пуститися в короткі спогади. Рівно два. Те, що казали дівчата, що чемпіонат світу – це не є вау, яка подія, а це просто змагання, яке потрібно вигравати і показувати максимальний результат. Це чудово. Я пам'ятаю, перший для нашої федерації, знову повторю, перший був чемпіонат світу 2012 року у Парижі, де зовсім інший був настрій. Тоді були раді, щасливі, що нас взагалі сюди пустили погратися до дорослих дядь. І ніхто не забирає м'яча. І вилетіти не в першому колі, це вже був подвиг і досягнення, велика перемога.
А наразі ми вже тут, а чому, а де наші зірки, а що таке? Ми вже трохи розбестили, звикли до великих успіхів, і це дуже добре. А ще одне таке, спогад, Катя згадала перемогу дуже приємно над австрійкою Беттіною Планк. У нас колись був, з Катєю була розмова така, був час, коли був такий пул конкретний, взагалі є, кожний час є топові спортсмени, і на той час це були Туркеня Серапос Чолік, це ж Беттіна Планк з Австрії, і француженка Олександр Рек'я. І ще бесіді щось я згадав, і Катя сказала так зі сну, сказала, як це Беттіна мені набридла. Але ніхто нікуди не дівся, на шляху до бронзу. Шлях до бронзу світової знову лежить через цих поважних пані. Добре, колеги, прошу вас задавати, ставити питання нашим героїням і нашим героям. Да, йдіть до мікрофону, йде запис і називайте себе, бо ми ж не знаємо, хто ви такі. Ігор, Олімпійська арена. Вопрос главному тренеру, ну и может быть что-то добавит президент федерации. Этот год спортивный заканчивается для нас на мажорной ноте, к счастью для всех нас и спортсменов, и болельщиков. Вот, то есть этот чемпионат мира подводит итог этому спортивному году, и это уже становится историей. Поэтому вопрос такого плана. Какие старты, кроме всесвитних игр, у нас предстоят в следующем году? Где, как будут проходить подготовку спортсмена? Какие сборы и где ожидаются? Дякую за запитання. Основні старти ми розіб'ємо так до всесвітніх ігор, скажімо так, які відбудуться в липні. До цього часу в нас буде щонайменше два старти на прем'єр-лігах в Дубаях і Португалії в Лісабоні. Це буде лютий та квітень. У березні в нас теж є прем'єр-ліга в Марокко, але це дуже під великим питанням, тому що вона через карантин вже тричі відмінялася. І ми не впевнені, що її в четвертий раз не відмінять. І безпосередньо в травні у нас буде чемпіонат Європи. Тому фактично ми бачимо це так, що дві прем'єр-ліги – це те, де ми відпрацюємо ще раз максимальну підготовку до чемпіонату Європи. Чемпіонат Європи як перший важливий старт для всієї збірної і всесвітні ігри для тих, хто буде мати ліцензію. Сподіваємося, що не тільки 4, але дай Бог. Це будуть такі основні старти. Що стосовно зборів, то традиційно вони у нас відбудуться перед чемпіонатом Європи, вони у нас відбудуться перед всесвітніми іграми. І, відповідно, можливо, ще одні збори будуть взимку. Це ми будемо вже дивитися від ситуації, в тому числі з епідеміологічного стану і так далі. Якщо все буде добре, то ще одні збори ми зможемо зробити десь наприкінці січня. Перед стартом основним сезону практично виходить. Перед початком змагального сезону, який відбудеться в лютому в Дубаях. В минулому році нам вдалося, не в минулому, в цьому році, який, як ви вже сказали, він вже фінішував. В цьому році нам вдалося провести збори в Монтенегро перед чемпіонатом Європи у Хорватії і в Єгипті, перед, як я вже казав, перед чемпіонатом світу. Я вважаю, що це в обох випадках було дуже вдалим рішенням насправді. В Монтенегро ми працювали разом зі збірною Монтенегро, досить така стабільна середня збірна з непоганими, дійсно добрими результатами, з добрими спортсменами. Трохи іншим тренерським підходом до взагалі роботи спортсменами, насправді він відрізняється значно, але можливо це теж був певні тренування, які проводили тренери з Монтенегро, вони, ну скажімо так, додали різноманіття, да, з їхньої точки зору. Але результат в нас в Хорватії був теж класний, до речі, дуже. І тому вони себе явно виправдували. Знов таки, збори практично поряд з Хорватією, максимальна адаптація до
умов проведення чемпіонату Європи, це 100% виправдовує себе. Єгипет так само. Я думаю, всі спортсмени це побачили. Перші тренування в Єгипті, вони були достатньо складні, саме через природні, в тому числі, умови. Але самі Дубаї, вони вже вдалися набагато легше. Адаптації фактично і не було. Ми прилетіли з такої самої кліматичної зони. Тому міжнародні збори, вони себе реально виправдовували. І завдяки додатковій конкуренції на зборах, і завдяки додатковій роботі, і завдяки адаптації до майбутніх умов чемпіонатів. Як буде в цьому році, ми будемо бачити. Це наразі залежить не тільки від нас. Але будемо намагатися, щоб це було. Я таки доповню, так, мабуть, запитання частково стосувалося нас. Ми зараз знаходимося в певній ситуації невизначеності, оскільки вид спорту у співпраці з державними органами переходить, і це перший раз для всіх видів спорту, змінює статус з олімпійського, з поверненням в неолімпійський. Відповідно, ми не маємо можливості оцінити, і працівники міністерства на цей момент також не можуть задекларувати суму фінансування, яка буде. Відповідно, виходячи з цієї суми фінансування, буде спроба максимально ефективно його розподілити на участь в змаганнях і на підготовку. Тому, якщо буде можливість, якщо ми отримаємо фінансування на такому рівні, яке було до цього часу, або краще, ну, враховуючи, що все ж таки наш вид спорту дав і олімпійські нагороди, найбільш ефективно використовуючи бюджетне фінансування і дав зараз найкращий результат на чемпіонаті світу. Ми сподіваємося, що все буде гаразд. Якщо все буде добре, то збірна, звичайно, продовжить. Ну і, звичайно, у нас там і інші пріоритети стоять і перед головним тренером, і перед федерацією в плані спорту. І це про те, що ми повинні активно підтягувати і підтримувати не тільки перші номера і возити перші номера збірної, але дуже активно залучати вже другі і треті номера для того, щоб в подальшому збірна не збавляла темп, тому що дівчата рано чи пізно приймуть якісь свої рішення, і до цих рішень організація повинна завжди бути готова для того, щоб все продовження було також максимально ефективним. Тому так. Будь ласка. Да, Олександр Даниленко, телеканал «Київ Експорт». Оце з приводу цього у мене перше запитання, яку тему, яку ви сьогодні підняли. Чи на чемпіонаті світу обговорювалося на рівні міжнародної федерації, на рівні там тренерів, головних, питання, ну, звісно, це питання вже вирішене, да, що в Парижі не буде карате. Як повернути його до олімпійської сім'ї, тому що наші спортсмени довели, що цей вид спорту, зокрема, він цінний для нас, для України, зокрема. Звичайно, напередодні чемпіонату відбувався конгрес Всесвітньої федерації карате, на якому було спрезентовано нове бачення розвитку змагального, розвитку медійного виду спорту з прицілом на те, щоб в найближчі там 3-4 роки карате було повернено до олімпійської програми. Зараз поставлена вже задача не як тимчасовий вид спорту, а як постійний вид спорту. Керівництво Всесвітньої федерації дуже тісно зараз в комунікації з Міжнародним олімпійським комітетом. Знову ж таки, я думаю, що це не тільки в Україні нетипова ситуація повернення з олімпійців в неолімпійці, але й в світі. Загалом, тим паче вид спорту, який мав один з найкращих показників серед видів спорту, подібних до себе, в телевізійному плані, в медійному, в тому, як його переглядали. Ми, ну, давалася статистика офіційна, яка робилася відповідними рейтинговими агентствами. І насправді карате було чи не найпопулярнішим практично по більшості показників. Тому федерація працює над цим питанням. Ми віримо, що в Лос-Анджелес уже потрапимо не тільки як вид спорту, який пропонований
містом-організатором, але що ми зможемо досягнути якогось певного порозуміння з Міжнародним олімпійським комітетом по введенню карате вже як постійного виду спорту. І наскільки я зрозумів з тих розмов, які були, перше якесь рішення з цього приводу вже буде також у 2022 році у роботі. І так само це стосуватиметься і пара карате. В наступному році також будуть ключові рішення, які стосуватимуться участі наших паракаратистів в Олімпіаді, параолімпіаді 2028 року. А є якісь причини офіційні, там, я не знаю, французам не цікаве карате, що вони вирішили зняти, офіційні... чи правила незрозумілі для глядачів, чи офіційна що, позиція організаторів Олімпіади в Парижі, в принципі, була сформульована, я не знаю, чи я там правильно її можу ретранслювати. Офіційна була, звичайно, що в закулісі ходять, розповідають про неофіційні позиції. Ну, я думаю, немає сенсу їх озвучувати зараз тут. Ось, ну, офіційна позиція була в тому, що Олімпійські ігри прагнуть видовищності, а карате все ж таки ближче до класичного спорту, до класичного єдиноборства. Тому, власне, на місце карате було введено брейкданс, який швидше пройшов, ніж про... Але це ж нічого не змінює зараз в цій ситуації. Програма Олімпійських ігор в Парижі справді вже практично остаточно затверджена. В світі, правда, зараз так багато змін дуже швидких відбувається. Все може бути, але я думаю, що шансу стосовно Парижу практично немає. І тому робота вже ведеться над поверненням в Олімпіаду як постійний вид спорту. Ще в мене запитання ще одне до Аніти. Аніта, ну, перше, коли побачили світлини звідти з чемпіонату світу, що кинулося в очі, це ці величезні медалі такі. Це завжди на чемпіонатах світу такі величезні медалі? Чи це зараз ці Емірати зробили їх такі? Ну, пройшла медаль чемпіонату світу, у мене в два рази менше. Два рази менше. Ну і взагалі за всю, звісно, історію от моїх побед таких медалей ще не було. Ні разу, ні з якого турніру. Організатори не говорили, чому такі великі, може, десь прозвучало? Ну, наверное, у них просто можливості великі, поэтому і медалі великі. Поэтому... Нет, не говорили. Ну, вона дійсно дуже тяжела. Дуже. Колеги, прошу, наступні запитання. До речі, Іван Дмитрович, так а може нам підготувати Горуну на брейкданс тоді? Маємо ж танцора. Фахового. Ну, Горуна взагалі готовий відстоювати, як це, честь УФК, УФК і України в будь-якому із видів. Я це точно знаю. Добрий день, вам Віталій Ткачук, Укрінформ. Запитання до пана Івана Дучака. Скажіть, будь ласка, що отримує, власне, Україна від членства Стаса Горуни в Комісії атлетів Міжнародної федерації карате? І забігаючи наперед, розумію, що давати якісь прогнози дуже передчасно і взагалі невдячна ця справа, але все ж таки, які ваші очікування вже від чемпіонату Європи з карате? Почну з першого питання. Функція Станіслава як члена комітету атлетів є представництво інтересів атлетів в комунікації з керівництвом федерації. В цей комітет атлетів входить всього, якщо я не помиляюся, 6 спортсменів або бувших спортсменів, які перебувають зараз в спорті і розуміють потреби діючих атлетів. Тому перша річ, він буде представляти думку багатьох спортсменів, з якими він комунікує. Він дійсно комунікує з великою кількістю спортсменів в світі. І, звичайно, будучи українцем, він в тій чи іншій мірі зможе представляти і думку, і позицію українських атлетів, а інколи, можливо, і Української федерації карате. Ну, тому що спрезентовані зміни, які були націлені на повернення, медійне повернення і на повернення карате в Олімпіаду, вони дуже суттєві. Зараз по них дуже така глибока дискусія між керівництвом всіх національних федерацій світу. Це були спори, по суті, тому що дуже різне відношення до цих змін. Воно більше професіоналізує спорт, але як воно відобразиться на спортсменах,
як воно відобразиться на оцих етапах і методах підготовки, ніхто зараз прогнозувати не може. Тому, наприклад, коли буде вироблена остаточна позиція Української Федерації карате, Станіславу буде легше донести її, в тому числі, до керівництва Світової Федерації карате. Як думку, в тому числі, і думку атлетів. Що стосується другого питання, ну, це справді невдячна справа. Ми традиційно сподіваємося на те, що наш наступний результат буде кращий, ніж попередній. На попередньому чемпіонаті Європи, якщо я не помиляюсь, у нас була одна золота, одна срібна і дві бронзи. Ну, тобто ми хочемо краще, ми хочемо все, як самі жадні українці, побільше золота. Ось, ну, будемо сподіватися, що так і буде. Насправді, дуже важливо для України закріпитися в переліку топових країн, як в Європі, так і в світі. Ми наблизились до десятки світової. Я сподіваюся, що ми дуже би хотіли, щоб ми зайшли в трійку європейську і почали там закріплятися. Ми постійно зараз крутимося в районі 5-6 місця в Європі. Надіюсь, що нам це буде вдаватися. Ну, це таке собі внутрішнє завдання, яке ми перед собою би хотіли ставити і його реалізовувати. Ще запитання до пані Аніти. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші плани в кар'єрі? І чи вважаєте ви, що результат на останньому чемпіонаті світу є наразі вашим максимумом, враховуючи ту історію про те, коли у вас опускались руки, але вам вдалося знайти сили і повернутися? Дякую за вопрос. Ну, меня сейчас многие спрашивают эти же вопросы, которые вы задаете. Если честно, я, наверное, вышла сейчас в этом году, ну, на такой уровень немножечко другого понимания и своего физического состояния. И когда я это почувствовала, я подумала, что мне хочется еще вот такой Аните дать еще время повыступать, потому что сейчас, если раньше я как-то, ну, задавалась целями, да, там надо выиграть Европу, надо выиграть мир, то сейчас уже пришло понимание того, что я просто люблю этот вид спорта безумно, безумно люблю, и я без него, ну, на данный момент я не могу жить, это как, ну, наркотик, наверное, для меня, я не могу без этих тренировок жить, вот, ну, меня никто не заставляет идти в зал. Меня никто не заставляет, там, меня не будет с утра, я сама встаю, я с огромным желанием иду в тренажерку, я с огромным желанием иду вечером на карате. Мне это все безумно нравится, я это все безумно люблю. И, ну, конечно, дай бог, чтобы у меня еще было, еще много было медалей, и не только серебряных, но я об этом не задумываюсь, потому что мне нравится этот путь, и пока я хочу идти этой дорогой. Поэтому, когда он закончится, когда я остановлюсь, ну, наверное, когда почувствую что-то уже другое, тогда я, ну, сообщу о завершении карьеры. Добре, дякую. Десь заплакало чимало спортсменок, які виступають в категорії мінус 61. Колеги, прошу, ще є запитання? Так, у нас попереду виклик світових ігор, ось, і ми завжди говоримо, ну, тобто, наступна ціль – світові ігри. І багато спортсменів кажуть, ну, світові ігри, я кажу, так, але після світових ігор у нас відразу через рік, менше ніж через рік, фактично, європейські ігри. Ми включені туди, і потім у нас вже виклик для молоді, тому що ми включені, в тому числі, програму Юнацького олімпійського фестивалю 2026 року. Тому у нас ще дуже багато і олімпійського шляху, по якому йти, і на європейських іграх, я сподіваюся, що наші спортсмени також. Ну, я не знаю, що таке має відбутися, ще кращий результат, ніж на попередніх європейських іграх. Попередні європейські ігри у нас було 5 нагород, 3 золоті. Так, дві золоті, срібна і дві бронзові. Ну, надіюсь, що буде не менше трьох, так? І далі. Тому, ну, що будемо повторяти той результат, який був до цього часу. Колеги,
Ще є запитання? Ну, підготуйтесь, сконцентруйтесь. Ми ще маємо оплачений регламент. Тоді я буду псувати настрій. Треба балансувати. Ну, власне, тут вже в повітрі це питання і висіло, і позначив головний тренер збірної. Ми ж звикли як, що у нас є зрада-перемога, перемога-зрада в будь-якому явищі. Ну, не секрет, що ми очікували, да, ще там добрих виступів від наших олімпійців, наших олімпійських грандів. Чому вони так виступили, я спитаю головного тренера, якщо є. Ну, взагалі ж ви розумієте, хто вийшов, про того і пліткують. Якби вони були тут, ми б їх запитали собі. Так маємо чудову нагоду проаналізувати виступи. А з іншого боку, емоційно приємно, що в нас є ще кому здобувати медалі вищого ґатунку. Це дуже добре, це оптимістично. Але що завадило Стасу та Анжеліці краще виступити в Дубаї, що там таке було, якщо можна? Ну, насправді, від останнього відштовхнувся. Справді сильна команда, ну, будь-яка команда з будь-якого виду спорту складається з певних лідерів. Це зрозуміло. Є певні лідери команди, які завжди теоретично мають давати результат, який ми очікуємо. Але по-справжньому сильна команда – це та, де навіть якщо ці лідери в силу якихось обставин не змогли дати результат, завжди є ті, хто все одно цей результат дає. І насправді на цьому світі наша команда спрацювала саме так. Десь з певних причин ми не добрали ті медалі, які сподівалися, хоча одну добрали з олімпійців, так, Аніта ж теж олімпієць, і вона реалізувала себе. Але так, два інші олімпійці не змогли їх взяти, але змогли взяти двоє других спортсменів. І це чудово, насправді це є дійсно правильна командна робота, де всі працюють на загальний результат і всі його можуть показати. Дуже важливо, що загальний рівень команди, він набагато вищий, ніж був раніше. І насправді майже кожен українець зараз в сітці – це не фартова сітка для інших країн. Насправді, тому що навіть невідомі прізвища, але вони з України, це означає, що це проблема для спортсменів з інших країн, і бій може закінчитися неочікувано навіть для лідерів з інших країн. Щодо результатів, є певні об'єктивні причини, є певні суб'єктивні, скажімо, все одно є. В нас такий спорт, ми завжди кажемо, так, кожен може виграти і кожен може програти, це в будь-якому спорті, але в нас дійсно такий спорт, де на останніх секундах може вирішитися все. Через певну особливість і суддівства, і через певну особливість, ну, самих правил. Стас, ну так, Стас не реалізувався, дійсно, але, ну, по-перше, скажімо, що, наприклад, в категорії Стаса на п'єдесталі не було жодного спортсмена з Олімпіади. Тобто всі чотири медалі Олімпійських ігор категорії -75 тут не реалізувалися. Ну, от є такий момент, скажімо так. Це не тільки в Стаса був такий нюанс. Анжеліка, ну, скажімо так, певний момент з сіткою, да, де вона знов зіткнулася, скажімо, так само, як і в Аніти є певний свій спортсмен, який як виклик його здолати, да, це спортсменка Сербії. Ну, так наразі є і в Анжеліки така спортсменка, так, олімпійська чемпіонка. І по факту, може, якщо б сітка склалася трошки інакше, ми як мінімум би мали так само ще одну медаль. Тому що, ну, болгарка змогла реалізувати бронзову нагороду і... Ну, скажімо так, і ми маємо ситуацію, що це дійсно трошки вдача, трошки момент. Ще можна сказати, треба сказати, що всі спортсмени, ну, які олімпійці, так, вони дуже сильно вклалися в свою підготовку, і ясно, що після Олімпіади в них був певний момент спаду, він мав обов'язково бути.
хтось з нього вийшов раніше, але хтось не вийшов і ну, ще не встиг, скажімо так, набрати свою максимальну форму, свої максимальні оберти. Дякую. Дуже фахова відповідь. Я взагалі кажу, коли мене аналогічні питання ставлять, я завжди кажу, що спортсмени не машини, які штампують нагороди. Це кожний турнір, це є окрема подія, окреме змагання, яке складається від багатьох чинників. Добре, ще є в нас якісь питання? Якщо нема, то можна надати слово, просто висловитися, сказати будь-яке послання чоловічеству. Галя, Катя, хочете щось сказати? Ні? Все висловили на татамі. Іван Дмитрович, у вас взагалі завжди є що сказати. Я насправді би краще задав запитання, пряме запитання якесь спортсменам. Ну, все ж таки, які наступні вершини, які перед вами стоять, Галя і Катя? Наступні вершини – це, звісно, як чемпіонат Європи і всесвітні ігри. Для мене отримати ліцензію – це був як такий бонус. Я коли дізналася, це я така «єс», ну, все, є на що ну, якби настроїтись, налаштуватись і тренуватись, продовжувати. У мене появилось таке аж друге дихання. Тобто, якщо я на Олімпійські мені ігри не вийшло отримати ліцензію, то, можливо, всесвітні дадуть свій результат, який був нереалізований перед тим. Дякую. Та саме хороша підготовка і, ну, звичайно, офіційні чемпіонати Європи. Покращити хочеться свій ну, цьогорічний результат. І всесвітні ігри по максимуму взяти медаль, тому що ну, я вже була на всесвітніх іграх в 2017 році. Там... Ну, мені не вдалося зачепитись за медаль, був певний спад після чемпіонату Європи. От, і це теж така, як своя компенсація, напевно. Так, добре. Продовжити. Ну, я можу. Ви знаєте, я можу необмежено. Мене сьогодні дуже вразили слова Аніти про її ставлення до карате, до продовження кар'єри, оскільки, я думаю, ви зголоситеся зі мною, що на такому побутовому рівні, да, дилетантському, так сказати, обивательському, то можна думати так, то скільки ж вони можуть це примушувати себе йти, тренуватися, тримати дієти, відмовляти себе у всяких спокусах, і то може вже і не їлися, і змагань, і медалі, і всього, і того. Аніта дуже, дуже чітко і добре сказала. Мені це нагадало знову, ну я ж спогадів вже накопичив. Я колись робив інтерв'ю з Володимиром Кличко, коли він був ну, у розквіті своєї кар'єри і такий ну, мав імідж, ну таке було враження теж побутове, що він такий плейбой, який насолоджується життям, подорожує, там всякий екстрім, спорт, те, інше, культурні проєкти. А заганяти себе перед боями до залу – це для нього навантаження і таке, що… І я коли спитав його, навіть не питав напряму, так він підвів, і він сказав таку фразу, говорить, я просто дуже люблю бокс, люблю цим займатися, мені подобається. І так, це люди з іншої планети. Дай Бог, щоб воно тривало стільки, скільки триває. А перед очима завжди буде, ну, найближчий приклад – це Рафаель Агаєв, який тренується, виступає на такому рівні. Це ж, до речі, да, на Європі не пощастило. Найвищий – це Гапіт Арканія. Арканія. Який має 37 і чемпіонат. Такий, так, да, дуже яскравий приклад. Це Вегіта, який на Олімпіаді зламав хорна, а медаль взяв на світі. Добре, якщо ми все обсудили, ми ще можемо якісь колеги, що хочете... Можна попросити, щоб дівчата стали з медалями своїми? Так, звичайно. Попозувати з наградами. Дякую всім, що були з нами. Дякую нашій аудиторії. До нових зустрічей. Всім дякую.